За моєю спиною знаходиться найбільший та точно найгарніший мурал у Миколаєві. На його створення пішло всього 9 днів. Ми запитаємо у миколаївців, чи подобається їм цей арт-об'єкт, чи розуміють вони, що автор хотів ним сказати, та й взагалі, чи потрібно Миколаєву більше таких малюнків на будинках? Да, класно взагалі. Дуже. Ну, у нас серий такий город, да, як раз то, що потрібно. Немножко його розукрасити. Таких малюнків в Миколаєві повинно бути більше. Звичайно. Конечно, однозначно, и чем больше, тем лучше. И с тематикой какой-то, да, которая задевает социальный аспект, и не социальных рисунков. Я вот только ребятам рассказывал о том, что возле ДК, ну, стекляшка в простонародье, у нас появился 3D-рисунок, да, на асфальте. Вот. Плюс у нас там есть 8-й причал, стали строить соборную площадь. Ну, то есть в городе стали происходить какие-то интересные вещи, и это здорово. Ну, просто не законченная еще картина. А? Вона вже закінчена, це вже закінчений малюнок. Надо закончить. Ну, а как закінчена, еще надо закончить. Здесь еще специальные потеки, когда задумка автора. Це задумка автора? Ну, наприклад, вам що не вистачає? А мені показалось, що він просто її не закінчив. Ви на повному серйозі? Що це так треба? Я зараз прошу преподавателя. Ну, а що б ви додали, наприклад? Що не вистачає? Да, не знаю, всього вистачає. Ну, я б просто її закінчила, як обычно делають. Фон, ну, от мені не вистачає фона. От, второй половини фона. Доця, тобі що не вистачає? Нічого. Це ж називається як вона? Візуальна екологія. А якщо все сіре, не цікаво, то і психологічно воно не дуже добре. А так дуже гарно, і цікаво, і красиво. Малюнок подобається, але якщо я подумаю, скільки це грошей стоїть, то мені зовсім не добре. А ви думаєте, що це з міського бюджету пішло на це? Я не думаю, що з міського. Будь-які гроші – оце марна праця. Розумієте? Тому що це можна було влаштувати якісь дитячі майданчики, відкрити якусь школу безкоштовно. Оце маєте? Це дуже гарно, мені все подобається. Але я собі уявила на мить, що цю жінку якась дурниця почне бурляти помідори. Срамота! Чи піде дощ, і вона змарнується. Я думаю, що ці гроші можна було потратити на щось розумніше. Так, це дуже круто. Справді, давайте ми не будемо робити нічого. Ні мурали, ні малюнки, нічого. Мистецтво, воно нікому нічого не потрібно. Ви зробіть краще тротуар, спиляйте дерево, я не знаю, закатайте дорогу. Але не потрібно нічого робити. Ну, ось так ми і живемо. Так ми і будемо жити. Так, да, подобається. Всім подобається. Самим дизайном, таємничою, яка криється в образі молодої жінки. Які у вас викликає асоціації цей малюнок? Захищати жінок. А бачив колись, щоб навпаки чоловіки ставали жертвами насилля з боку жінок? Та ні, такого не було. Обично мужики домінують. Есть красивые граффити, но в основном оно выглядит как матюки, честно говоря. А такое, это, конечно, да, это вот это искусство. В городе появился какой-то праздник, не такой угрюмый, побольше такого. Ну, что-то зажурено, бачу, жиночка стоит. Что-то, то есть ее обидим, напевно. Почему она стоит спиной, вы не задумывались? Ну, это что-то, какой-то протест, напевно. Вона захищається від когось? Да, це вона. Так воно може й бути. Як на вашу думку, чи потрібно в Миколаєві більше ось таких малюнків? Я думаю, що потрібно. Де є ось пусті місця на таких здальних будівлях? Да здорово, здорово, але як мінімум це красивий арт-об'єкт, який украшает наш город и позволит, как минимум, мне как жителю, допустим, вот этого района, он ожил, сюда приезжают люди, каждый проходит, фотографирует, обращает внимание. Это здорово, люди стали поднимать голову, а не смотреть себе под ноги. Это здорово. Вот. Плюс поднимается очень интересная, актуальная тема для многих семей. И она, в принципе, я думаю, раскрыта в этом мурале, поэтому я надеюсь, что многие задумаются, и каким-то семьям, возможно, это поможет. Не, я просто вижу женщину, которая отвернулась от всего мира, можно так сказать, потому что я вообще не вижу здесь никакого насилия, вообще. А чему она отвернулась? Не знаю, может, ей что-то не нравится в этом мире, может, она хочет как-то его изменить. О чем речь вот в мурале, так сказать, если не вдаваться? В красоте. А теперь как в Киеве. В Киеве? Да. Там в Киеве тоже есть такие разноцветные стены.
Які в тебе асоціації викликає така картинка? Ну, мабуть, любов до Миколаєва. Ну, вона обіймає там.